Перше питання виконкому – обговорення бюджету 2018. Як і цьогорічний кошторис, він буде соціально направленим. Про це повідомив міський голова Володимир Буряк. Із 7,8 мільярдів гривень, більше, ніж 5,5 мільярдів гривень – це ті сфери фінансування соціально-культурної сфери. Освіта, медицина, соціальний захист, культура, спорт. Захищені частини бюджету будуть фінансуватися державою, а це медицина, освіта та оплата праці бюджетникам. Медицинська, він це 684 мільйона, на образування 636,4 і на субвенція на ЖКХ 1,854,3. Сумарно це становить 3 мільярда 110,8 мільйонів гривень. Однак цих сум не вистачить, аби повністю закрити потреби медицини, освіти і соціальної сфери. Так, частину коштів на оплату праці педагогам виділятимуть з міського бюджету. Ще одна пріоритетна галузь – комунальна. Майже 290 мільйонів направлять на капітальний ремонт будинків. З них 33 мільйони – на ремонт багатоповерхівок ОСББ. Виділили кошти і на оновлення електротранспорту. У цьому році на маршрут вийшли 3 трамваї, зібрані у Запоріжжі. Коли ми розпочинали, скажімо, будівництво запорізького трамваю, він нам, перший трамвай, десь обійшовся чуть більше, ніж 6 мільйонів. В процесі роботи у нас навіть і складання цих трамваїв, вже на третьому трамваї ми на нашому підприємстві отримали економію. Останній кузов нам обійшовся в 5 мільйонів. Там 600 чи 700 тисяч гривень. На наступний рік планується, що таких трамваїв буде 5. Затвердити цей проект та загалом бюджет на наступний рік депутати планують у середу, 20 грудня, на черговій сесії міської ради. Катерина Філімонович, Володимир Кіт, телеканал Z.